ЮНІСЕФ та Євросоюз анонсують: розуміння та чуйність до дітей – шлях до світлого майбутнього. Травмування дитячої душі через події на Сході спонукало світову спільноту до втілення в Україні програми «Діти миру». Проєкт успішно діє в найбільш постраждалих від війни країнах. Як планують його реалізувати у Дніпропетровській області, знає Юлія Красовська. Плани війни все время требують нової жертви. Погибають наші отці, діди, браття. Разрушаются наши жилища. Мне это не надо. Война не нужна моей сестре, моей маме, моему папе. Почему должны страдать люди? Цей відеоролик створений дитиною. Через війну та вимушені переселення страждають не лише дорослі, а й найменші. За даними ЮНІСЕФ, серед півмільйона юних мешканців і переселенців з українського сходу кожна третя дитина потребує психосоціальної допомоги. Зараз на Дніпропетровщині стартує програма «Діти миру» за ініціативою Європейського Союзу та Дитячого фонду ООН. Заплановано проведення 40 тренінгів з педагогічними працівниками і 5 тренінгів з практичними психологами області. Заплановано навчити 800 педагогічних працівників та 100 практичних психологів. Це за цей проєкт комплексна психосоціальна допомога. Тренінги з педагогами та психологами – частина програми «Діти миру». В нашій області вона базується на двох проєктах – комплексна психосоціальна допомога та «Вчимося жити разом». У рамках першого з них проходить навчання вчителів. Другий стартує з вересня і триватиме один семестр. На його засадах планується проведення інтерактивних занять з дітьми у дошкільних навчальних закладах, а також адаптація предмету «Основи здоров'я» під нагальну тему в загальноосвітніх школах. В нашій Дніпропетровській області вже створена координаційна група, відібрані опорні навчальні заклади, їх 254 загальноосвітніх навчальних закладів, 246 дошкільних навчальних закладів. Опорними для втілення проєкту школи та садочки обирали не лише за кількістю учнів-переселенців. Географічний фактор також мав силу. Від кожного району області щонайменше один заклад бере участь у програмі. Відтепер Україна долучається до всесвітньої підтримки дітей війни. Це реальні учасники проєкту з різних країн світу. Вы видите, Африка, Латинская Америка, лагерь беженцев в Конго, 28 миллионов детей, пострадавших от конфликта, которые не посещают школу, Афганистан, Чад, Эквадор, Центральноафриканская Республика, Сомали, Ірак. Юлія Красовська, Максим Будриченко, новини 9 каналу.